Вітаю вас на часі новини спорту. Громадська рада управління молоді і спорту спільно з обласним відділенням НОКУ України відзначили кращих спортсменів області за підсумками їхніх виступів у квітні та травні. Ними названо Єлизавету Селиму і Дар'ю Удовенко – сумський дует із пляжного волейболу. Продовж цих двох місяців вони вдало виступили у двох турах розіграшу континентального Кубка Європи – відбірковому етапі на Олімпійські ігри. За кілька днів наші дівчата стартують у Баку, де 12 червня відкриваються перші європейські Олімпійські ігри. В Італії відбувся чемпіонат Європи з панкратіону у розділі «Граплінг». Нагороди виборювали 200 бійців з 15 країн. Як завжди, гідно виступила збірна України, у скарбниці якої 18 нагород різного гатунку і друге загальнокомандне місце. Зробили внесок до загального успіху і сумчани. Традиційно відзначилися, зокрема, Дмитро Баранов і Кирило Горобець. В їхньому активі по дві золоті відзнаки.